Україна в непростий час не могла знаходити державного фінансування на надання відповідних послуг і забезпечення медикаментами тих людей, які потребують. Але і, напевно, тому увага держави в ті моменти була трошки, ну, скажімо так, віддалена від реальної проблеми людини. Держава розуміла, що так, це донори. З іншого боку, громадські організації, от вони там щось забезпечують, якісь мінімальну потребу цих людей, українців цих. Ну, а ми от як от здалеку. Тому залучення сюди держави, інтерес держави і державного фінансування – це необхідна умова, щоб всі державні і місцеві органи влади розуміли, що це не якась абстрактна проблема донорів і громадських організацій, що це загальна державна справа, на яку треба виділяти необхідні кошти, кошти мають контролюватися і ефективно спрямовуватися. Тому план переходу – це якраз посилення ролі держави і посилення ролі державної відповідальності перед долею людей, на які держава повинна забезпечити належним рівнем послуг і медикаментів. Нам вдалося запустити і створити механізм Національної ради з подолання ВІЛ-СНІДу, туберкульозу, як тісна взаємодія інститутів державної влади, громадянського суспільства і релігійних організацій, які теж надають певну частину своїх послуг. І дуже важливо, що ми не замкнули діяльність Національної ради лише на державному рівні, а ми намагалися і були створені відповідні місцеві ради на рівні органів місцевого самоврядування і органи місцевої державної влади. Що це дало? Це дало нам порозуміння і доступ до людей, які потребують нашої допомоги, і мені здається, за рахунок цього Україна досягла досить швидкого прогресу. План переходу надав можливість, і була створена відповідно в 2018 році бюджетна програма Міністерства охорони здоров'я, яка вже може робити безпосередньо закупки відповідних послуг у громадських організацій, закупки медикаментів для відповідного поширення. І більше того, ну, в 2019 році надано було таке право і місцевим органам влади надавати відповідну допомогу. І цілі, які поставлена нам Паризька декларація, з точки зору досягнення відповідних показників і того, щоб люди знали 90-90-90, вони вже сьогодні виглядають не так фантастично, як виглядали ще 3 роки. Адже ми вже, з одного боку, ми маємо підтримку міжнародних організацій, міжнародних донорів і глобального фонду. З іншого боку, ми вже перейшли план переходу на державне фінансування, надання відповідних послуг. Тому, мені здається, основним проривом у цих 3 років це якраз була зв'язка і взаємодія, і налагодження абсолютно конструктивних відносин від громадянським суспільством і органами влади. Одна з головних місій громадських організацій, коли 100% життя, не дає спокійно розслабитися чиновників, намагаючись постійно, ну, скажімо так, загострювати ті проблеми, які є у звичайних громадян, які надають послуги. Тобто це, з одного боку, стимулювання і тримання в гарному тонусі органів влади, з іншого боку, це практична робота надання конкретної допомоги людям, які потребують допомоги. І тут дуже важливо ще раз наголосити, у органів державної влади, навіть місцевого самоврядування, немає 100% фактично доступу до пацієнтів, до тих людей, які потребують допомоги. І тому, з точки зору того, що, перше, органи влади самі дуже неповоротливі, так би мовити, вони дуже інерційні, їм дуже важко
набрати темпи і швидкість з одного боку. Рішення в органах влади приймається завжди дуже важко і дуже довго. Натомість громадські організації більш швидкі, більш ефективні, більш доступні, до них більше довіри. Подобається так чи ні, це в усьому світі є. До влади не довіряють. Владі не кожен може навіть сказати про те, що і відкритися, і визнати там свій статус, або попросити у держави допомогу. Тому що, очевидно, ми розуміємо, що тут має зберігатися конфіденційність. А от до людей, які є самі частиною громадянського суспільства, які частина із них, яких теж активістів, які теж мають там позитивний статус, відповідно, безумовно, у них взаємодія краще. І оця от коаліція громадських організацій, я переконаний, що буде в тому числі не дасть можливості, ну, скажімо так, повернути назад ті реформи, які ми зробили за там 4 останні роки. Так буде непросто, так буде важко, але я переконаний, що Україна буде виконувати свої зобов'язання навіть не перед міжнародними донорами, а перед людьми, перед українцями, які чекають від держави, чекають від громадських організацій відповідної допомоги. Мені дуже приємно, що у нас завжди складалися, хоч іноді і непрості відносини, хоч іноді і загострені якісь моменти, але я як там топ-чиновник ніколи не сприймав взаємовідносини з громадськими організаціями як конкуренцію. Я завжди казав, ми не є конкуренти. Ми не маємо протистояти, ми не маємо конкурувати між собою, хто краще, хто гірше. Ми повинні доповнювати один одного. Держава має свою робити роботу, 100% життя, інші громадські організації мають робити свою роботу. Мені дуже приємно, що і ми на державному рівні намагалися тримати високу планку. І мені дуже приємно, що в нас є, були і є такими прекрасними партнерами організації 100% життя, які роблять ту місію, яку окрім них в Україні зробити ніхто не може.